Останні приготування до презентації нового об'єкту у місті мініатюр Андрія Шинкаренка. Підважі встановлюють макети автомобілю, телевізійників та кореспондентів. Над створенням основного об'єкту двометрової вежі робота тривала півтора місяці. Це була каторжна праця. Щодня без зупинку майстрували. Створювалась модель. Потім в день друкувались деталі на 3D-принтері. Вже ввечері ми їх збирали. Цей процес, здавалося, був нескінченим до сьогоднішньої ночі, до 3-ї години ранку. Лего-частка в цій вежі – 3D-друк. Тим не менш основа – це нержавіючий стержень. Далі це спеціально зі скла волокна натягнуті канати, зверху – облицювання з друку. Висота копії телевежі – 2 метри 30 сантиметрів. Мініатюра виконана у 87-му масштабі. За нашою інформацією, це найбільша модель-копія в Україні. Підозрюємо, що і в світі. Навряд чи моделісти так заморочуються, як ми, зробити настільки високу модель. Допомагав у створенні телевежі син майстра Андрій Шинкаренко-молодший. Говорить, призупинили інші проєкти, аби встигнути до 13 грудня. В комп'ютерних програмах власноруч робив креслення. Лише використовуючи фотографії, садились, обговорювали це, малювали вечорами, ночами, як могли, так і малювали. Креслення нам не дали, сказали, що вони під грифом секретно десь в СБУ і сказали, що об'єкт охороняється, все, тільки фотографії. Ну, в такими позивними приблизно виходила наша студія телевізійна. Коли ми народились, ця вежа вже стояла. Для нас це спогади про наше дитинство, молодість, ностальгія. В мене це викликало сльози, коли я почула цей приємний звук, який був на телевізійних каналах. До слова скажу, що все створене Андрієм Шинкаренком і його помічниками – це просто неперевершено і неможливо це ні з чим порівняти. Я шкодую, що це не оцінено належним чином, адже це родзинка міста. Цей зал має бути представлений як один із найперших для відвідування туристів. Справжню ж телевізійну вежу на Миколаївському заводі металоконструкції будували два роки. Зараз вона під цілодобовою охороною. Її висота – 202 метри, вага – 350 тонн. Телетранслятор запустили 13 грудня 1959 року о 19:30. Саме ця дата вважається днем народження Миколаївського телебачення. А модель телевежі експонуватиметься лише в обласному краєзнавчому музеї. Автор каже, поступово оновлюватиме презентоване в позаминулому році місто мініатюрі Dream City. Катерина Максименко, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.